Костюм культового персонажа «Зоряних війн» Дарта Вейдера піде з молотка у травні. Вбрання темного володаря продає Брюс Еллер. Він кілька років втілював його образ на урочистих заходах, присвячених картині у промотурах і навіть на церемонії вручення «Оскара» 78-го року. За костюм сподіваються вторгувати від 1 до 2 мільйонів доларів. Адже реквізит зазвичай дуже популярний серед фанатів стрічки. Приміром, 2017-го світловий меч Люка Скайвокера продали за 450 тисяч. Доларів. Щоправда, потенційний покупець має бути готовий до труднощів. Він зроблений зі шкіри вовни і шовку, там внизу шовк, ще й склопластику та металу. А це чоботи для верхової їзди. Тут пластик вакуумного формування. Ця шкіра прострочена для щільності, і в ній дуже-дуже жарко. До того ж, на тобі кілька шарів. На те, щоб надіти його, йшло 25 хвилин, і без допомоги не обійтися.